дієвий, дійсно може бути корисним, може допомагати людям з вадами зору. Цей пристрій група криворізьких винахідників вперше протестувала 29 січня разом з Юліаною Кундуєвою. Робота над винаходом тривала впродовж року. Андрій Командирчик – один із розробників, разом з викладачкою писав програму для цього пристрою. Розповідає, гаджет Кепка дозволяє розпізнавати перешкоди на відстані до 4 метрів на рівні голови. Зазвичай незрячі люди робляться за допомогою палиці, та вона працює на рівні ніг. Це може бути гілка дерева, якийсь, мабуть, провід або просто якась звичайна перешкода, навіть простий знак. Цей прилад допомагає їм бачити те, що відбувається на рівні голови. Посилається короткий пучок ультразвуку, який відбивається від перешкоди та йде назад. Час, який ультразвуковий датчик йшов туди і обратно, це є характеристикою відстані. Пристрій сигналізує про перешкоду ультразвуком. Схожими ультразвуковими сигналами для виявлення перешкод користуються, приміром, кажани. Людина відчуває лише вібрацію, пояснює Андрій Пирох. Людина буде відчувати вібрацію відповідно з тої сторони, з якої буде з якої буде перешкода. Тобто, чим ближче перешкода, тим сильніше буде цей сигнал. Майже місяць 3D-модель пристрою розробляв ліцеїст Михайло Хараджан. Із трьох версій остання виявилася кращою. Гаджет друкували на 3D-принтері майже впродовж доби. На 3D-принтері цю модель було вирішено створити через те, що вона має доволі складні форми. 3D-друк для подібних речей – це доволі дешева технологія. Прилад був надрукований з 5G-пластику. Це пластик за своїми характеристиками трохи схожий на пластик, який використовується для створення пляшок. Це не остання версія пристрою, він ще потребує вдосконалення, говорить керівниця проєкту. Ми вже побачили певні недоліки ультразвукових датчиків. Ми хочемо спробувати на оптичних датчиках це зробити. Тобто будемо експериментувати з тим засобами, які будуть краще працювати і краще допомагати. Після перемоги на місцевому рівні, на обласному 13 лютого Андрій Командирчик, один із розробників, представить спільний проєкт на конкурсі стартапів Малої академії наук. Микола Домашов, Марина Яйцова. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.